1 вересня в Славутичі з робочою поїздкою побував голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін. Він взяв участь у святковій програмі до Дня знань у другій школі, а після її закінчення провів коротку інспекцію кількох приміщень школи. Нагадаємо, що 3 тижні тому він вже приїжджав в Славутич і висловив досить багато критичних зауважень до проведення будівельних робіт. Зокрема, біла стіна на вході на 1-му поверсі викликала у нього незадоволення своєю офіціозністю. А ось побачена 1 вересня міні-пано і посмішка на його обличчі означала, що тепер все в порядку. Насправді, коли заходиш, зразу відчувається там радість, святковість. Це те, чим діти мають бути до школи. Чим не просто заходити в сіре приміщення, а вони мають зразу мати піднесений настрій вже на початку. Дякую вам за це. Трохи пізніше в холі 1-го поверху відбулася розмова з мером міста про майбутні перспективи приміщень 2-ї школи. І погоджуюсь з батьками, що давайте степ бай степ. Наступний рік ми вже набираємо початкову школу першачків виключно сюди. Ну, є ще 1-4, там інклюзія, і там буде початкова школа, і вона якраз на іншому боці міста. І так за 3-4 роки ми зробили початкову. Повністю все сюди перейде. Так. І буде якраз і спрямовано все на малечі. Сьогодні ми бачимо про те, що пересвідчили, що недоліки, які були тоді виявлені, сьогодні гарне свято, День знань, першокласники і інші школярі молодших класів вже змогли прийти в цю школу. Сьогодні розпочалося в них навчальний вже рік новий. Ми бачили сьогодні, що це святковий і повністю готові класи, повністю готові коридори, їдальня вже до навчального процесу. Тому, як я вже сьогодні сказав, у нас за останній тиждень це 4-та школа. Я не можу сказати, що це найкращий приклад, але це дуже хороший приклад, коли діти можуть ходити в нову, оновлену сучасну школу. З огляду на те, що осінь, яка неймовірно призведе до нових загострень захворювання ковідом, делегація з Києва побувала і в центрі вакцинації Славутича, де разом з директором нашої лікарні обговорили проблеми вакцинації в нашому місті. Центр вакцинації працює. Він за день десь орієнтовно у нас 200-300 щеплень робить. Але є питання, дійсно, я як власне директор цього закладу адресував, вкрай низький рівень вакцинації самих медичних працівників. І це те, що повинен вирішити директор, тому що власне самі медики мають давати приклад людям, що потрібно вакцинуватися. Ми бачимо, що в нас з дня на кожен день статистика знову почала рости. Сьогодні в нас майже 80 уже підтверджених нових випадків ковід. Ми бачимо, у нас вже росте не так швидко, але росте вже заповнюваність лікарень. Тому єдине рятівне для цього, скажімо, для вирішення цього, це є вакцинація. І єдина можливість врятуватися від тяжкого перебігу захворювання і від відповідно від летальних випадків. Тут же медмістечко глава Київської ОДА Василь Володін оглянув стан ремонту приймального відділення Славутичської міської лікарні. На фіналі робочої поїздки гості побували в інклюзивно-ресурсному центрі на базі 4-ї школи. І він справив на них дуже хороше враження. Враження від ресурсного інклюзивного центру є найкращими. Ми тут бачимо, що керівник практично через себе пропускає і живе цією роботою. Це є, якщо не самий найкращий, то один з найкращих інклюзивно-ресурсних центрів у нас в області. Я вже їх багато відвідав. Тут повністю забезпечена матеріально-технічна база, тут звісно проведено новий сучасний ремонт. Єдине питання – це персонал, який має працювати з дітьми. Власне, тут є брак, тому що не вистачає в цьому невеличкому місті персонал людей, фахових, які готові працювати з такою категорією дітей. Але також ми проговорили питання про можливість підняття заробітної плати, скажімо, створення більш конкурентоспроможних пропозицій, щоб фахівці, власне, прийшли сюди працювати. Під час спілкування з мером міста, в якому взяла участь і депутат Верховної Ради від нашого округу Василевська-Смаглюк, було обговорено і деякі робочі моменти, і перспективи розвитку нашої медицини. Зокрема, йшлося про створення в Славутичі обласного реабілітаційного центру. Власне, це те, що зараз є дуже необхідним нам для області.
реабілітації як чорнобильців, так і ветеранів антитерористичної операції, тобто ветеранів війни. І тут, власне, тому що тут перше, тут є хороша дуже база для цього. Та лікарня, на якій ми сьогодні були, вона не використовується там навіть наполовину. По суті, половина приміщень цієї лікарні, вони можуть бути використані під такий центр. Друге, тут, звичайно, хороша екологія, хороша природа, тому що тут соснові ліси, власне, це також сприяє тому, щоб такий центр можна було зробити. Домовились ми про те, що власне місцева влада підготує проектно-кошторисну документацію. Ми спільно тоді на неї будемо дивитися і будемо вирішувати, за яких джерел фінансувати будівництво такого центру. О 12-й годині дня делегація відбула до Києва.